робота в прямому ефірі триває. Прямо зараз будемо говорити про прем'єру фільму «Крути». З нами актори, власне, Олексій Тритенко. Вітаємо вас, Олексію. Доброго дня. Максим Донець, актор. Вітаємо вас. Вітаю. Доброго дня. Ну, давайте традиційно подивимося, що ж там вже відбулося, а саме яка стрічка вже є в українському кінематографі. Трейлер цього фільму, подивимось, повернемось і почнемо обговорення. Будь ласка. Пам'ятаєш, як ми у дитинстві бавились на березі Дніпра? Так. Андрій, подай мене! Андрій, ну кине! Ну скільки можна чекати? Кидай! Ситуація на київському напрямку критична. Головні сили Муравйов веде у напрямку Бахмач-Київ. Ну що, малий, записався у добровольці? Війна не для мене, я це вже казав. Збирайте гайдамак, юнкерський корпус. І доведеться забрати решту юнацької школи. Студентські корені не готові. Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Заска, Валерій Гойда. Здрука! Мамки, няньки, дітки скінчились. Тут армія! Мішень ціль! Вогонь! Нас вб'ють. Прорвемося. Ладнай! Гати! Коли ми тут? Мы отправили своего сына на верную смерть. Боже, это война! Если там остается кто-то живой, я маю туда повернуться, пане Сотнику! Давайте! Что и далее будем непохитно бороться, то мы переможем! Ну, товариші актори, ну давайте поговоримо про саме про ваші ролі. Олексію, давайте з вас почнемо, кого ви граєте. І ми розуміємо, що ви актор більш комедійного плану. Ну, нам так здається, глядачам, бачите, як. А яку роль граєте ви в цьому кіно і як вам вона далась? Я граю Валерія Гончаренка, Сотника, який, власне, був головою цієї когорти, ну, він очолював цих студентів. Він, до речі, це реальна історична постать. І реальне прізвище. Так, і ім'я також. Це дійсно реальний персонаж, який, до речі, дійсно був єдиний, хто там мав фах. Тобто, хто мав і освіту військову, і вишкіл, і, ну, і зрештою мав і бойовий опит. Опит, так. Досвід, да. Досвід, дякую. От. Можна російською, якщо? Якщо вам зручно, будь ласка. Мені зручно і так, і так. От. Тому, звісно, що мені ця роль була дуже таким, ну, великим випробуванням, тому так. Що грати історичні постаті – це завжди така невдячна справа. А чому? Тому що обов'язково хтось почне порівнювати, хтось почне вишукувати. І, до речі, у нас це почалося, тільки ми розпочали роботу над картиною, одразу з'явилася величезна кількість експертів. Які... Це погано чи ні? Справа в тім, що вони, знаєте, такі створювали білий шум. А. Тобто, от у вас там в одному з кадрів, так. Значить, у масовці,
у одного з них гудзики пластмасові. Такі були через 3 роки, і тільки в комсоставу. Mm-hmm. Я кажу, слухайте, ну, ніхто, ні я, не більша частина групи навіть не бачила матеріалу, звідки ви знаєте. І таке почалось, ну, дуже, і воно дуже відволікало, тому що нам доводилось пояснювати, що це не реконструкція подій, так? Mm-hmm. А це творчий художній такий твір, але максимально наближений до так. історичних тих подій, саме тих. Ну вам складно далося ця роль, чи ні? Ну, ми ж розуміємо, про що ви сказали на самому так. початку, що ви актор все ж таки комедійного плану, і ви вирішували, чи ні? Чи ви погодились одразу, коли вам запропонували? Справа в тім, що режисер-постановник Олексій Шаперєв спочатку запропонував мені зіграти генерала Савицького, 60-річну людину. Uh-huh. І, до речі, це був такий виклик і творчий, і продюсерський. Але ми зробили навіть проби, і гриму, і зрештою продюсери сказали, що молоді очі. Uh-huh. Я кажу, ну що, пробиш? От, і Льоша мені перезвонив і сказав, будеш грати Овірки Гончаренка. Я кажу, дуже добре. А щодо підготовки, все ж фізично, там, спортивно, військово, я не знаю. І відповідаючи на це питання, і з чого ми почали, і знаєте, я правда, я багато вже 16 років досвіду праці в кіно, там, 60 кіноробіт, це просто не всі там мають якийсь, ну, загальний попит, і не всі бачили. Але я грав в різні ролі, і військові, і поганців, і все таке інше, і тому... Звісно, що будь-яка роль, вона, ну, потребує якоїсь концентрації і, ну, входу до того персонажу, але, зрештою, я професіонал і маю, ну, дуже швидко до того долучатися. Максиме, так. Кого ви граєте? У меня персонаж студент, один из студентов, который пошел на войну. И... Но вы там, ну, живым не залишаетесь. Кто знал, кто знал, кто знал. Да, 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 да. Не знаем, приходите да, и подавиться. Да. Да, это будет такая загадка. Но мне было проще, чем Леша, потому что... Да. Про ваши образы, про одяг, ну, элементы одяга у вас це умисно, чи... Ми намагаємо вас максимально заплутати. Начебто ми, знаєте, такі хлопці з Паскоту, і хто знає. Ви знаєте навіть такий район нашого міста. По-перше, я дуже, дійсно, я дуже радий кожен раз поїздити до Одеси, бо я працював тут майже сезон в російському театрі на Гречевській площі. Тому я знаю Одесу, це моя третя батьківщина. Так багато буває, добре. Так. Будь ласка, Максим, вибачте. По поводу персонажа, мені було чуть легше, ніж Льоша, тому що у Льоши історичний персонаж, а у меня был собирательный образ всей молодежи, которая шла тогда на войну. То есть мне было чуть проще, я мог себя, из себя лепить персонажа, больше так сказать. Но физически мы серьезно готовились, потому что мой персонаж классно владеет шаблей. И вот эти все тренировки с каскадерами, я помню, как у меня болели ноги, прям это жуть как было. Но все получилось. Я завжди трапляюся в кино. Зрештою, війшла зовсім маленька частина. І, до речі, ще одна. Це я так починав. Перша моя зйомка в кіно була в Одесі, коли я тоді працював в театрі. І я мав грати якогось слідчого, який там слідкує, із собачкою. Я 3 місяці їздив, знайомився з собачкою, ми гуляли, ми тренувалися. Зрештою, я приїхав на знімальний майданчик, режисер сказав, та не треба собаки, дайте йому газету. І отака магія кіно. Зато у вас є тепер друг з того часу точно. Ну, сподіваюся, що є. Десь він мене чекає. Щодо виховної ролі стрічки, вона присутня, як ви вважаєте, щодо, можливо, відкритих показів для школярів, для людей, процес виховання яких ще не завершений. Ви розумієте, що я маю на увазі, ну це не те, щоб пропаганда, це, можливо, просто розуміння історії власної. Знаєте, мені здається, що от ми намагалися у цій стрічці ми намагалися максимально піти від гасел, від такої, знаєте, від
тої самої пропаганди. До речі, тому що ну, дуже багато останнім часом, на жаль, трапляється, коли в українському кіно це ну, таке, виходить на перший план. І мені здається, це моя особиста думка, що це таке ще відгуки Радянського Союзу, коли по тих лекалах ще роблять начебто антипропаганду, а зрештою таку ж пропаганду, якою люди дуже добре відчувають. От. І від того нам дуже хотілося піти, і це було і бажання і продюсерів, і режисера, і наше власне розуміння. І мені здається, що ми ну, спробували уникнути цього, дякую, і це так, вийшло. Так. А от ну дійсно, такі ж кіно не знімали, наприклад, у 13-му році, у 12-му, ну ви маєте, ви також розумієте, що знаєте, я от нас питали, я кажу, мені здається, що це кіно потрібно, знаєте, для чого, аби люди подивились на події тих років, потім придивились до сьогодення, і, можливо, ми, зрештою, знаєте, зможемо ну, спробувати перестати наступати на ті граблі у цьому розумінні себе, як нації, як, я не знаю, як українців, і, зрештою, можливо, почнемо будувати інші плани, такі не на завтра, хто там буде президентом чи щось таке, а більш ширшому плані на роки і на століття. А якщо я вас прошу одним реченням сказати, про що кіно це? Я думаю про циклічність історії. Мабуть, так. Це не love story. Ну, тому що я почитала в Вікіпедії, виходить так, як love story. Справа в тім, що там сталося так, що, коротше кажучи, що там три такі напрямки. Там є love story, там є події із, власне, ось цими героїчними молодиками, і є ще історія із, знову ж таки, на основі тих подій, які в той час були і в Києві, і Брест-Литовські угоди, і таке інше. Коротше кажучи, трохи таке шпіонська історія. І воно все ну, переплетено, і якщо глядач буде встигати за тим спостерігати, то йому буде дуже цікаво. Трошки технічних питань. Скільки часу треба було, щоб зняти цю картину? Скільки, якщо ви знаєте, гроші витратили на це? Ну, тільки ми знаємо тільки те, що в загальному, ну... 2 мільйони доларів. Так. Так? Десь. Ні? 2 мільйони доларів. 1 мільйон від держави. Так. І хтось... Ну, десь так. Це плюс-мінус, так. А? Ну, і... Ви теж на такі гроші ніколи не давали. Насправді, я здивував. Я не знаю, що там продюсери зараз роблять, але вони телефонують вже. Кажуть, хай він не підставляє ні себе, ні нас. Ні, насправді, це в загальному доступі є. 26 мільйонів гривень виділило Держкіно. І, здається, таку ж суму продюсери долучили свою. І таким чином, от... Ну, всі українці, чи, може, хтось із наших закордонних партнерів долучились до зйомок? Так, я знаю, що були, мабуть, партнери, але краще, то спитайте в продюсера. Ага. Добре, стосовно того, це, на ваш погляд, це запит сьогодні на це кіно? Чи це, ну, замовлення кіно, де і все? Чи глядач хоче це бачити український? Чи глядач хоче дивитись комедії? Ну, зрештою, так, ви праві. Дивлячись на бокс-офіс, що зробила там останні так, комедії в теж «Скажи на весілля» і інші. Так, мабуть, що глядач хоче комедії. Але от дивлячись того, яка реакція була і у Львові, і у Вінниці, відверто кажучи, мені здається, що ми зробили таке кіно, яке знаходить свого глядача в будь-якій, в будь-якому середовищі. Тому що там, наприклад, у Львові більш люди воєнні, АТО, їх ну, більша кількість були, і їм ну,
звісно, їм це було цікаво. У Вінниці там трохи інша публіка, але зрештою була, є попит глядача. Так, у нас величезне прохання, аби не, знаєте, не засуджувати і не шукати там, бо їх, звісно, багато. Ми ще українське кіно тільки намагається ну, опанувати себе, якось ну, знайти свого глядача, знайти розуміння того, як це робити, про що і таке. Ну є перспективи, як вважаєте, українського? Тільки чесно. Ну, чесно? Так. Я впевнений, ми ж розуміємо про ті бюджети, які є, скажімо, там в Америці, ми так просто не можемо навіть десь порівняти. От моя особиста думка, якби в нас був інститут Сценруху чи що? Ні-ні, сценаристів? Сценаристів, так. Це... Ну, Сценруху теж буде. Ні, Сценруху у нас багато фахівців і, до речі, каскадери у нас у одні з найпрофесійніших. Вони навіть працюють із закордонними хлопцями і в Америку також літають. Якби в нас були сценарії, ми, тому що в світі, так, і Україна не виключення, дуже велика проблема – це сценаристи. Це найголовніше. Так, успіх тому що 70%. Абсолютно. Ну, так. Більша частина, принаймні. Тому що нема ну, історій, загалом-то їх всього там 33 сюжети. Ну, так, такі. І дуже важко в тому знаходити ну, якісь, ну, які відрізнялись одне від одного. Кому йти на крути 1918? Кому це цікаво? Так, це по-перше. А потім, мені здається, на крути 19-18, така офіційна назва, і це тому що там були 19-18-річні хлопці і так інше. От. І тим, хто впевнений в тому, що Україна переможе. Наприклад, так. Тоді в більшості. Дякуємо вам. Дякуємо, що знайшли час сьогодні до нас долучитись. Вам. Успіхів. Дякую. Актори Максим Донець та Олексій Тратенко були у нас. Актори фільму «Крутий» 19-18. Невелика пауза, потім випуск новин, з якими це ознайомить Алла Єсіна. Після новин повертаємося.